Оце дивлюся я на Костю, стільки років, а в голові вітер. В його віці хлопці за дівчатами бігають, а він... Слухай, а давай пограємо у футбол. Уяви, що ти на воротах, а я по м'ячу бити буду. Ну давай, але ти бий тільки не сильно, добре? Вам реально немає чим зайнятися? А як бити мені в голову влучив? Костя, я ж просив, не сильно! Ви що, ніколи м'яча не грали? Тримай! Бий тільки не сильно! Дівчата, може ви в іншому місці посидите? Хлопці, ви хіба в тебе взагалі нікого не помічаєте? Ось, ти казав, що нікого більше не буде! Так, хлопці, якщо ви по-нормальному не розумієте, то йдіть на майданчик, де граються м'ячем. Тут зона для відпочинку. Йдіть на шкільний майданчик! Пішли, Костя, я ж тобі казав. Нікуди я не збираюся йти. Якщо їм так потрібно, хай самі йдуть. Тут м'ячем ніхто не грає. А я граю. Костя, пішли. Ах так, тоді за цю лінію не переходите. Ну тоді і сидіть там, щоб я вас не чув. Костя, може підемо на шкільний майданчик? Стій на своєму і ніколи не здавайся. Вже починає бісити. Я дзвоню мамі. Це вже ні в які рамки не входить. Що ви собі дозволяєте? Вона мамі дзвонить. Нехай дзвонить. Я зараз свою наберу. Так, мама, це саме той Костя, через якого я впала того разу у калюжу. І що вона прийде? Зараз побачиш. Ану, де цей бешкетник? Оцей? Той, що з м'ячем. Чого ти либишся? В тебе життя прекрасне. Прекрасне. А ви що, хочете його зіпсувати? Як ти смієш з моєю мамою так? Ха-ха-ха. Ви що, вже двір поділили? Так, що тут відбувається? Відійшли від хлопців. Димащучка, це ти. Оце дивлюся, впізнати не можу. Романовська. Ха, тепер все зрозуміло. За дітьми дивитись треба. Не знала? Ой, Боже, в кого я питаю? За тим, за ким ніколи не дивилась. І хто це мені каже? Та, яка в дитинстві з калюжі воду пила? А хто мені казав? Пий, Світік, завжди молодою будеш. Не пам'ятаєш? А хто мені у вікна каміння кидав? Не скажеш? А хто в мене Сашка вкрав? Ти ж знала, що я йому подобаюсь. Зупиніться! Ну, слава Богу, і хоч хтось зупинив. Якщо ви між собою не можете вирішити конфлікт, то як ви допоможете нам? Це точно. Я подзвонила батьку. Чоловіки – не жінки. Він швидко пояснить, хто тут правий, а хто ні. А хто твій батько? Світлана? Юля? Сашко! Діана, чого ти мені дзвонила? Могли би самі вирішити це питання. Ти мене кинув заради цієї? Зараз я тобі другу!
Мам, а що це було? Мені теж цікаво. І це була моя мама. Знаєте що, діти? Грайтеся і не ображайте один одного. Бачите, доросле життя таке бентежне. Ніколи не знаєш, коли згадаєш про минуле. Головне, щоб потім соромно не було.